Офіс генерального прокурора у Верховному суді відстояв міру покарання для двох жителів Виноградова, які у 2020 році вчинили напад та незаконно позбавили волі Василя Гоблика, що призвело до тяжких наслідків. Прокурори довели, що вони побили чоловіка та, відібравши особисті речі, перевезли тіло непритомного закарпатця у безлюдне місце і залишили на березі річки Тиса. До сьогодні тіло чоловіка так і не знайшли. Зловмисники проведуть за ґратами 8 років.